Але озираючись назад, я розумію, що так мало скластися. Головне, що в той момент були люди, які мене надихнули, які мене підштовхнули. Просто шок. І я кажу: мама, папа, я не можу тут вчитися. Мені складно. Прийшло там пару тижнів. Ми вже бутерброди над трупами їли. Класика для студентів. Коли аплодує весь зал, час внутрішнього такої насолоди і Сатисфакції. такої ейфорії. Там якась у вас офтальмологиня з офтальмоскопом щось міряла. Я уявляю, операція на серці, а офтальмолог дивиться очі в цей час. Так, це було дуже незвично. Все страшно, але ми живемо зараз і треба робити по максимуму сьогодні і зараз. Коли тобі пацієнт починає довіряти, і тоді набагато і ефективніше проходить саме лікування. Усім вітання! Рада вас бачити на каналі Галько iTalks. Уже сьогодні випуск номер 5. І записуємо його з чарівною офтальмологинею з міста Києва. Ольга Венедиктова, лікарка-офтальмологиня, ретинологиня, лазерна хірургиня, кандидат медичних наук, власниця клініки естетичної медицини та офтальмології Олів Clinic Beauty and Eyes. Вікторія Галько, офтальмологиня, вітреоретинальна хірургиня, Львів Medical Center, засновниця Галько iTalks. Дякую, Олю. Хочу так початково сказати, як називається наш подкаст. Це шлях від студентки КПІ до лікарки-ретинологині та засновниці медичного центру. І хочу, аби ти розпочала цю свою історію. Як ж ти почала з КПІ? Розшифруємо, що таке КПІ, бо київляни точно знають, а львів'яни ще не в курсі. КПІ – Київський політехнічний інститут, але насправді це так образно сказано. Мій шлях до медицини трошки нестандартний. На перший погляд, це б здавалося, можливо, збіг випадковостей. Але озираючись назад, я розумію, що, певно, так мало скластися. І головне, що в той момент були люди, які мене надихнули, які мене підштовхнули. Ось, наприклад, я з дитинства, зі школи готувала себе до вступу в КПІ. Я дуже любила математику. І я навчалася в математичному класі, була одна з найкращих. Ми вчили вищу математику, я досі вже не розумію, як це я могла вчити. Але ти знаєш, математика мені досі допомагає, особливо Догадуюся, де? в бізнесі. Да. Тому, коли настав час обирати в 11 класі, я думала, що я піду в цьому напрямку, але мій тато запропонував: а чи не хочеш ти все ж таки в медицину? У мене в родині нікого немає медиків, тобто не з медичної я родини, але мій хрещений, він був таким взірцем для мене, він єдиний, хто був лікарем. Я якось швидко погодилася на це, і почався такий, скажімо, весь 11 клас, це були репетитори, це був підготовка до вступу в медичний. І я пам'ятаю, коли я прийшла до своєї вчительки з математики, кажу: ви знаєте, мені більше вона не потрібна. Вона: як це не потрібна? Я поступаю в медичний. Був просто шок у всіх, але мені вдалося, я поступила одразу на бюджет в медичний і почала далі цей шлях, навіть не розуміючи, до чого це далі призведе. А як ти обрала офтальмологію? Чи на початку медичного університету, чи вже коли ближче з нею познайомилась? Ти знаєш, не одразу. Я, напевно, як всі студенти-медики, поступаючи в медичний, хлопчики хочуть стати хірургами, дівчатка, як правило, акушер-гінекологами, і я була не виняток. Я спочатку дуже прям хотіла стати гінекологом. Я чергувала в пологових, в лікарні на гінекології. Мене вже бачили там на кафедрі гінекології. Але і в студентів-медиків це теж таке є. Коли ти починаєш вчити якусь хворобу, ти одразу її шукаєш в собі. Коли ти починаєш вчити нову дисципліну, то ти на неї дивишся по-іншому і закохуєшся в неї. Так, в принципі, в мене було з офтальмологією. І коли почалася ця дисципліна, я пам'ятаю, мене вела, це неможливо забути, Скрипник Рима Леонідовна, професор, і вона така питає на першому занятті, таке питання:
а хто хоче бути офтальмологом? І я не знаю, чому я така піднімаю руку, хоча я ніби мала бути гінекологом. І вона каже: добре. І приціл був до мене зовсім інший, ніж до інших. Одразу інший підхід. Так, Особливий. інший особливий підхід, бо я ж має бути. Всі на розслабоні, скажімо, а я тільки більш була так акцентована на це. Але мені це одразу все більше і більше подобалося. І коли я вже була в студентському науковому товаристві, виступала на деяких конференціях різних, і я до неї прийшла і пам'ятаю, кажу, я хочу написати якусь наукову роботу. Я її мучила прям цим питанням, вона каже, ну ок, скажи, яка тема? Яка тема? Я тільки почала вивчати офтальмологію, я взагалі не знаю нічого про очі. Я прийшла, пам'ятаю, додому, ввела в Google там хвороби очей. І перше, що мені випало, пам'ятаю, вікова макулодистрофія. Що це? Я взагалі не знаю, що це таке. Я приходжу до неї, кажу, макулодистрофія. Вона каже, ок. Потім приходить декілька тижнів, пам'ятаю, от як зараз пам'ятаю, 8 ранку, середа, вона така заходить, каже, Венедікта, веди сюди. Я виходжу, стоїть якийсь лікар, вона каже, так, записуй його телефон, влітку прийдеш на практику, якраз напишете роботу. Ну ок. Коли вже закінчилося навчання на літню практику, це був 5-й курс, кінець, я дзвоню, достаю ту бумажечку, папірець, шукаю той телефон, приходжу, і виявилося, це лазерне відділення Центру мікрохірургії ока. Так доля склалася, що я там досі працюю. З 5-го курсу. Так, з 5-го курсу я там почала проходити свою практику. Написала ми першу роботу, пам'ятаю, була саме така цікава по ретинопатії недоношених. Ми тоді їздили по пологовим будинкам, дивилися маленьких недоношених діток, бо у них є ризики виникнення ретинопатії недоношених. І от така перша тема була це по скринінгу недоношених дітей. Ви дивилися тих діток, проводили скринінги, чи ви їм надавали якесь лікування одразу при потребі? Недоношені дітки потребують постійного спостереження до настання їхнього гестаційного віку, коли вони мали би народитися. І важливо їх дивитися там кожні 2 тижні, а при виникненні симптомів ретинопатії дивитися частіше. І якщо наступає там порогова стадія, тоді вже це лазерне лікування. Це дуже буває блискавично, тому найважливіше це ці профілактичні огляди і вчасно зроблене лазерне лікування, інакше це вже може бути сліпота. Ця робота твоя була вже після університету? Ні, це на 5-му курсі. Це на 5-му курсі? Так, я виступала тоді на студентських конференціях з цією темою, було дуже так цікаво. Це був 2009 рік. Перегортаємо час трішечки назад. Ти готувалася все своє шкільне життя до КПІ, до політехніки, і раптово змінила свою думку і почала готуватися до медичного університету. Чи не пожаліла ти на початкових курсах, що обрала медицину? Бо ж цифри, математика і анатомія, перші курси – це є зовсім протилежні речі. А як в тебе відбувалися оці етапи до офтальмології? Ти знаєш, я не то, що себе готувала до КПІ, я просто дуже любила математику, вона мені вдавалася легко. Я не уявляла себе життя без математики. Невже стільки часу я дарма витратила на математику? А як це може бути? Моя професія з нею не зв'язана. Хоча зараз я розумію, що наскільки це круто, як правило, лікарі просто не люблять цифри, а мені це надзвичайно допомагає у всьому. Від побудови там будинку, від цих прорахунків до побудови бізнесу, клініки і взагалі правильних там таких підрахунків. Це так. Але ти знаєш, в мене не було протиріччя з татом. По-перше, для мене тата був авторитет. По-друге, дійсно хрещений мій, він дуже відомий хірург, професор, Фелештинський Ярослав Петрович, до речі, привіт. Передаємо вітання. Так, вітання, бо це людина, яка мене надихнула, яка дуже багато мені далі допомагає в житті своїм там добрим словом або порадою. В медичному спочатку не все так гладко було. Я пам'ятаю, на першому курсі
Я навіть приходила додому, я плакала і казала, що не хочу тут вчитися, бо це надзвичайно складне навчання. Е, Мені згадалося ті емоції, знаєш, коли ми сидимо на уроці анатомії, я ще така, знаєш, дівчинка там тільки поступила, і тут ми сидимо, тут такому на підносі приносять такі руку, трупа. Я дивлюсь на неї, потім прийшла додому, в мене Погано такий, стає зразу на початках. в мене такий просто шок. І я кажу, мама, папа, я не можу тут вчитися, мені складно. А як завжди, пройшло там пару тижнів, ми вже, вибачте, бутерброди над трупами їли, це Це нормально. вже нормально і класика для нормальна студентів класика, медиків. так. Але так сталося, що на першому курсі, коли я вже поступила, ми дізналися, що у тати рак головного мозку. Це були операції, це були потім 2 роки він лежачий був, і тяжкий стан був, було все. Я пройшла медицину сама вдома з сім'єю, і він помер, коли я закінчила 2-й курс. Це дуже складна історія. Так, можна сказати, що я собі дала таку обітницю, що я хочу бути тут заради пам'яті і мрії тата, але все рівно, якби, знаєш, я себе насилувала, то це було би потім помітно. Це потім стало моїм смислом, сенсом життя, і я не жалкую про свій вибір. Воно зміцнило твій внутрішній стержень, і тому всі пацієнти можуть спокійно довірятися тобі, бо ти віддаєш їм всю себе, маючи таку історію за собою. Це насправді дуже складно, я тебе розумію. І розумію, яка в тебе тепер є відповідальність перед пацієнтами, як хочеться їм дати максимально якісну і добру допомогу. Все, що можеш зробити. Повертаємося до твоїх студентських часів. Ретинопатія недоношених, які в тебе далі були теми наукових робіт, бо ти ж далі крокувала по лазерній хірургії. Так, починалося з ретинопатій недоношених, але враховуючи, що я працювала в лазерному відділенні, це основне відділення по сітківці, я закохалася в сітківку саме і зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися далі. Лазерна хірургія, діагностика, лікування саме хвороб сітківки. Для себе я, наприклад, проходила інтернатуру, я проходила і травми в обласній лікарні, і спеціально я їздила в інститут Філатова в різні відділи, щоб зрозуміти точно, чи це моє, чи ні. Тобто це і онкологія була, і травми, і рогівка, і катаракти, але все рівно я зрозуміла, ні, я хочу займатися саме сітківкою. Розкажи детальніше про свої доповіді, особливо про видатних особистостей в офтальмології, як відбувався оцей забір інформації, бо це дуже цікава історія. Ти знаєш, цікаво було, коли я поступила, вже навчалася в інтернатурі на першому курсі. Я не пам'ятаю вже хто, мені дав таке завдання дуже відповідальне – підготувати доповідь про Володимира Євгенійовича Шевальова. Це видатна постать в епосі офтальмології, в історії офтальмології. І надзвичайно було відповідально для мене зробити цю доповідь. Для себе я зрозуміла, я спочатку пішла в бібліотеки шукати інформації, але хто найкраще міг би про це розказати, про нього розказати, про його життєвий шлях, звичайно, його учні. Учнями Володимира Євгенійовича Шевальова був одним з найяскравіших постатей. Це наш Микола Маркович Сергієнко, академік. Я набралася сміливості і постукала, пам'ятаю, до нього в двері. І я пам'ятаю, він такий сидів в своїх окулярах, він їх опустив і каже: «Да, я тебе слухаю». Я кажу: «Микола Маркович, у мене така неординарне питання і до вас прохання, чи могли ви розказати за Володимира Євгенійовича Шевальова?» І тут просто Микола Маркович так знімає свої окуляри, сідає. І давай розказувати все його життя. Так, я була просто вражена. Хто я, студент, інтерн першого року і академік Микола Маркович, і він мені стільки
дав інформації, яку я в житті би ні в якій бібліотеці би це не отримала. А мало того, він ще потім сказав: прийди до мене завтра. Я приходжу, він дістає свого чемоданчика, і там чорно-білі фотографії, коли він ще інтерн, коли ще він студент, з Володимиром Євгенійовичем в лабораторії, в клініці. І ці всі фотографії я потім перенесла в презентацію. Потім я зробила цю доповідь. Я пам'ятаю весь величезний зал Центру мікрохірургії ока, і я читаю цю доповідь, а вона насичена цими фотографіями, цими неймовірною інформацією. І коли аплодує весь зал, для мене це був, напевно, такий Натхнення, час внутрішнього такої насолоди і сатисфакції. так, такої ейфорії. Я його ніколи не забуду це. І, напевно, завдяки такій гарній доповіді, до речі, потім через декілька, може, напевно, через років 5, наша зараз Денисюк Любов Ігорівна започаткувала Щавельовські читання, які досі продовжуються, такі гарні традиції. Потім мені така випала честь ще також вітати з доповіддю про життєвий шлях саме вже Миколи Марковича Сергієнка на його 80-річчя в залі Центру мікрохірургії. Це було теж для мене дуже велика честь. Таке враження, що Микола Маркович чекав, коли до нього хтось постукає і запитає про цей життєпис. І він тільки натхненно розказував, збирав цю всю колекцію фотографій, аби прийшов цей час і розказати це все, донести світові. Що ти отримала для себе, спілкуючись з такими видатними людьми в офтальмології? Які би корисні поради ти могла від них дати? Взагалі, коли ти спілкуєшся з успішними людьми, це не може не надихати, це не може не передавати якийсь досвід, і кожен цей досвід, він не може бути однаковий. Якщо ти хочеш в якомусь рухатися професійному напрямку, то, звичайно, чи ти спілкуєшся з корифеями, то це надзвичайно важливо для становлення особистості і для становлення твого професійного правильного шляху. Я для себе проєктую в напрямку хірургії. Чим більше хірургів ти бачиш, які навіть ту ж саму катаракту оперують, все одно в кожного свій підхід, свої інші розтини під іншим кутом, іншими ножами, інша навіть техніка видалення самої катаракти. Тому це є дуже важливо. Якщо ти маєш конкретну свою діяльність, чим більше людей, таких корифеїв ти бачиш, тим ти себе більше збагачуєш і складаєш як оці пазли в свою картину. Перші конференції, що ти отримала на конференціях, який у тебе досвід закордонних конференцій є, яка була перша і чи є якась така, яка найбільше тобі запам'яталася? Пам'ятаю свою першу закордонну поїздку, це був 2012 рік, і я одразу потрапила на такий скажімо, такий конгрес світовий, ВОК, це світовий конгрес офтальмологів, він тоді проходив в Абу-Дабі. Уявіть себе, я інтерн першого курсу, і Абу-Дабі – це країна, яка вражає своїм достатком. Конференції на той час, перше те, що я взагалі потрапила на таку конференцію, з іншого боку, в той час ми звикли тоді на такі конференції в Україні, це був один зал, іде одна доповідь і все. А там величезні зали, зараз цим не здивуєш, але на тоді в мене був такий приємний шок. Одночасно в залах приходять, там в 5 залах різні секції, величезна виставка. Звичайно, це розширяє колосально твій світогляд і надихає на те, що потрібно їздити, звичайно, обмінюватися досвідом, черпати цю інформацію, а особливо це найбільше розкриває твій такий світогляд професійний. Зараз теперішнім молодим офтальмологам теж корисно їздити за кордон на конференції, але вже не настільки можна здивуватися, бо ти готовий це все побачити. І, зокрема, наші конференції українські теж дивують своєю професійністю. В
кожному місті гарно воно все відбувається. Так, так. Зараз уже це не настільки дивує різні секції, різні доповіді в різних залах. А тоді, ну, уяви, 13 років назад це було дуже так незвично. Вау-ефект. Вау, да, ефект. Після було дуже багато конференцій закордонних і різні, і Лондон, і Париж, Лісабон, Рига. Багато було професійне, але знаєш, це як перша любов. Мгм. Вперше найбільш запам'ятаюча така поїздка була саме туди, в Абу-Дабі. Ти викладаєш студентам, курсантам, інтернам. Як виглядає твоя викладацька діяльність зараз? І чи вона така сама зараз, як і була, чи воно динамічно у тебе змінюється? Ну, скажу так, десь з 2013 року я почала працювати на кафедрі офтальмології післядипломної освіти імені Шупика. Зараз це Національний університет охорони здоров'я імені Шупика. І тоді ми створили, наш завідуючий Сук Святослав Анатолійович створив лазерні саме курси. Я тоді активно приймала в них участь, готувала доповіді, готувала лекції, вже починала свої там перші лекції робити, курсантам читати. Зараз на постійній основі у нас проходять різноманітні курси. Це не тільки лазерні, це у нас і вітроортинальні курси на кафедрі офтальмології, і різні, там, де також долучаються лекції з сітківки і лекції читаю по периферичним дистрофіям сітківки, по лазерам в офтальмології, по віковій макулодистрофії і лекція там центральна сирозна хронобія. Багато таких, скажімо, лекцій, які є по діагностиці, також сітківки. Тому Як ти це поєднуєш з своїм ритмом життя? Тобто в тебе є чітко місяць часу, і ти читаєш курси, чи воно раз на тиждень, раз на 2 тижні в тебе ні, відбувається? курси, як правило, наші лазерні курси вони приходять двічі на рік, Мгм. а інші курси ще додатково. Тобто, це Це не є мені таке досить постійне. комфортно. Да, коли треба прочитати, я залюбки завжди читаю лекції, але Мгм. зараз думаю про свої авторські курси, про лекції такі вже на Оце професійній чудова платформі. новина. Гарний анонс. Розкажи про кандидатську. Як виникла у тебе ідея написання? Як довго ти її втілювала? Як процес відбувався і чим вона тобі найбільше запам'яталося? Якщо говорити про кандидатську, це не було так щось випадково. Я завжди мріяла і хотіла мати наукову ступінь. Тому тема кандидатської, звичайно, я обдумувала її раніше, але найбільше мене спонукало, коли я почала з 2013 року працювати офтальмологом також як по сумісництву в Інституті серця. І там дивилися пацієнтів після кардіохірургічних втручань. Я почала помічати там деякі зміни в них, тому що це складні операції досить і потребують використання там штучного кровообігу, коли проходять такі операції. І мені стало цікаво, чи все-таки є якісь зміни органозору можливі після таких втручань. Е, Тема моя така, якщо говорити заумна, тема це оптимізація діагностики і профілактики оклюзій судин сітківки після кардіохірургічних втручань з використанням штучного кровообігу. Якщо так простими словами, коли проводиться, наприклад, аортокоронарне шунтування на серці, людину переміщають в спеціальні умови. Тобто відключається повністю серце від кровообігу. Весь кровообіг людини приєднується до апарату штучного кровообігу, який заміняє і серце, і легені. На сухому серці проводиться операція. В Мгм. цей час, звичайно, людину охолоджують до такої температури там 18-22 градуси. І, звичайно, мозок, а око – це наш шматочок мозку, винесений на периферії, можуть відбуватися якісь певні моменти в цей час. Тому оці зміни якраз, чи є зміни в організору, і особливо оклюзії судин сітківки, які можуть виникати, це стало темою моєї дисертації. Як ти досліджувала це, обстежувала пацієнтів прямо під час операції, до і після?
Чи ти їх поширяла під час операції теж? Пацієнтів, звичайно, за їхньою згодою дивилися до кардіохірургічних втручань. Прямо під час я міряла тиск Мгм. внутрішньоочний, розширяла зіницю, дивилася за офтальмоскопом. Так, це було Клас. дуже так цікаво. Мені ще досі згадують закордонні колеги, вони приїхали навчатися по шунтуванню і кажуть, там якась у вас офтальмологиня з офтальмоскопом щось міряла. Вони в шоці були. Я Так. уявляю, операція на серці, а офтальмолог дивиться очі в цей час. Так, це було дуже незвично. Так, ми брали ще кров у них до операції і після. Ми досліджували інтерлейкіни, категорини. Це було таким основним, скажімо, маркером таким запалення. І потім я дивилася їх в реанімації, після виписки, перед випискою, після виписки, через місяць, по можливості, вони приїжджали до мене на огляди, або я до, скажімо, в інститут серця. Дуже цікава тема. Насправді теми кандидатських бувають якісь такі передбачувані, а тут, власне, таке супер щось неординарне, тому гарно. Давай поговоримо детальніше про сітківку. Основна твоя діяльність це є лікування лазером сітківки. А давай же поговоримо, що таке сітківка, чому нам так важливо за нею слідкувати і особливо профілактично провіряти, навіть коли нічого не турбує. Починаючи з того, що таке сітківка, давайте уявимо, наприклад, візьмемо фотоапарат, тому що око дуже з ним схоже. Є в ньому система лінз, яку виконують рогівка, кришталик, а є плівка. Так от цю плівку виконує в оці нервова тканина сітківка. Вона повністю вистилає все очне дно, і якраз вона відповідає за наш зір, за центральний і периферичний. Тому це надзвичайно цінна структура. Все, скажімо, вже навчилися пересаджувати і рогівку, і міняти кришталики, але ще сітківку якісно, скажімо, міняти так, щоб отримати високу гостроту зору, окрім тих там чіпів, які вставляють часто для таких силуетів, що вони дуже дороговартісні, там це, проходять дослідження про них. На жаль, нічого поки що не придумали. Які є лазери? Чи це йде мова про лазерну корекцію зору, як часто думають пацієнти, коли чують слово лазер? Чи це якісь інші тематики, пов'язані взагалі не з корекцією зору, а з моментами патології сітківки, кришталика, як такого? Дуже часто, коли пацієнти чують слово лазерне лікування, одразу спадає на думку лазерна корекція. Трошки хочу так для пацієнтів ще раз пояснити, що лазерне лікування – це не корекція. Корекція – це чисто косметична операція, тобто коли, скажімо, не хочу носити окуляри, лінзи, або саме, звичайно, там професія, наприклад, така, що просто неможливо це носити, тому тоді по показам можна зробити ексимерлазерну корекцію. А лікування сітківки – це те, що, скажімо, загрожує зору і може призвести до непередбачувальних наслідків аж до сліпоти. Тобто саме діагностика і лікування сітківки – це те, що попереджує зниження зору або взагалі його втрату. Чи варто думати про те, що ти прийдеш на звичайний профілактичний огляд, а тобі одразу можуть запропонувати лазерне лікування? Чи це має бути страшно для пацієнта? Як відбувається сама процедура? Дуже часто, коли пацієнти приходять на, скажімо, профілактичний огляд і їх нічого не непокоїть, скажімо так, бувають деякі знахідки, які випадкові. Ну, наприклад, периферичні дистрофії сітківки. Все частіше і частіше я спостерігаю те, що ми розширяємо зіницю обов'язково і дивимося периферію очного дна. Ну, звичайно, центральну область, всі відділи ока, структури, але бувають випадкові знахідки, коли знаходиш там розрив сітківки чи стоншення, яке потребує негайного втручання. Тому що, наприклад, якщо це великий розрив досить, ти не можеш сказати там чітко, завтра настане відшарування сітківки чи через місяць, і тому ми говоримо про те, що це можна одразу провести таке лазерне втручання.
Для когось це великий шок. Як це? В мене все ок, я гарно бачу, і пояснити треба правильно пацієнту, донести те, що ви можете сьогодні гарно бачити, а завтра вже не бачите. І це дуже важливо. І провести можна, провести можна одразу лазерне втручання. Це те, що не потребує збору аналізів, це не потребує якоїсь такої підготовки. Основна підготовка – це розширення зіницю, це настрій пацієнта і розуміння, для чого ти це робиш. І проходить доволі комфортна процедура, швидка. Це буває 1 хвилина, буває 5-10 хвилин в положенні сидя. На око пацієнта ми ставимо таку контактну лінзочку через гель, і просто вона контактує з оком. Через цю лінзу лазерним променем ми ставимо, наносимо коагуляти. Наприклад, якщо говоримо про розриви сітківки, то укріплюємо в цьому місці сітківки, де є стоншення або розрив. Чи це болюча процедура? По-різному. Коли питають, наскільки це болюче, тобто ми можемо робити і діткам. Я, наприклад, хлопчику робила 6 років йому, і він спокійно абсолютно сидів. А буває 20 років і можуть втрачати свідомість не із-за болі, скажімо, а трошечки з хвилювань. Так. Тому тут не потрібно, це чутливо, тому що сітківка – це нервова тканина, вона чутлива, тому можуть бути навіть в різних місцях різна чутливість, але це достатньо абсолютно комфортно. І вагітним робимо по показам, і різним віковим категоріям це абсолютно можна витримати. Головне розуміти, для чого ти це робиш. Коли говоримо про сітківку, то є одні лазери, які нам допомагають укріпити її, особливо на периферичних ділянках. Є ті лазери, які працюють в центрі. Розкажи тим пацієнтам, які потребують при серозних хоріоретинопатіях, наприклад, мікроімпульсні. Бо це завжди отак на слуху, але пацієнти не розуміють, як лазер може працювати в центрі сітківки. Чи це є небезпечно, чи ні? Так, таке слушне запитання, тому що є лазери різні, різні довжини хвилі, різний принцип дії. Тобто є лазери в основному ті, які коагулюють, тобто залишають після себе коагулят, таке, скажімо, міцне щеплення, коли нам потрібно, наприклад, укріпити сітківку. Або нам треба нанести, скажімо, коагуляти при діабетичних змінах сітківки на периферії, обробити всю сітківку. А є лазери такі стимулюючі, які, наприклад, мікроімпульсне лазерне лікування. Просто сказати, уявити, є лазерний промінь, він суцільний, він тоді буде коагулювати. А можна розділити цей промінь на такі пачки мікроімпульсів. І вони, коли достигають сітківку, не підвищується температура до рівня коагуляції, а вона підвищилась, охолодилася, підвищилась, знову ж таки охолодилася, але в цей період достатньо для того, щоб запустити процеси різного вироблення тих же інтерлейкінів правильних і простимулювати насосну функцію одного з шарів сітківки, який виконує функцію як помпи, щоб позбавитися від тої рідини зайвої, яка є в сітківці. Вона краще поглиналася. Так. І ці процедури, які не призводять до коагулятів, їх можна проводити в центральній області сітківки. Гарним є те, що їх можна тиражувати, тобто повторювати через певний час без пошкодження сітківки. І це такий важливий лікування, але воно не швидке. Я завжди кажу, що це мікроімпульсне лікування, це не про швидкість, це про поступовість. А класичне лазерне лікування, воно швидке, але його не можна робити в самій центральній області сітківки. Здається, одне слово лазер, а наскільки різні розгалуження воно має. Розгалуження номер 3. Коли ми говоримо про вторинну катаракту. Пацієнт прооперований навіть на обидва ока, і йому ставлять діагноз катаракти щерез. І що ми робимо в такому випадку? У нас є ще одна опція лазера – це... Стандартне втручання при вторинній катаракті – це лазерна дисцизія вторинної катаракти. Це вже інша дія лазера, така фотодеструктивна. При вторинній катаракті ми застосовуємо інший вид лазера, лазер, який має розриваючу дію, тому що наша ціль не поставити коагулят, а навпаки розірвати цю плівку і отримати прозорість нашої
Оптичних середовищ. Так, так. Чи можна робити як лазер на обидва ока одночасно? Чи ви практикуєте В так? принципі, так, можна. Можна. Якщо Можна. пацієнт здалека приїхав, і ви це можете Це зробити. не суперечить, просто потім ми назначаємо протизапальні карапельки, там Мгм. тиждень-два і все. Лазерне лікування виглядає дуже простим. Тобто у тебе є лазер, ти його програмуєш і просто подаєш імпульси туди, куди це потрібно. Чи це насправді так? Як швидко можна навчитися оперувати лазером? Чи є якісь труднощі при цьому? Як воно в тебе починалося, твої перші пацієнти? Як довго ти отримувала ці навики корисні для тебе? Це, на перший погляд, дуже просто, але це не про те, щоб просто нажати певні кнопки і виставити певні параметри. Це великий такий клінічний досвід, коли ти маєш зрозуміти те, як цими параметрами маневрувати, як працювати. Перше, що я кажу, постановка діагнозу це основне, звичайно. В сітківці дуже багато є плутанини, коли деякі діагнози плутаються, від цього неправильний поставлений діагноз і звідти лікування. Але, знаєш, я згадала ось такі перші мої такі становлення і розуміння про лазери, коли я була ще на інтернатурі, і мій вчитель Сук Святослав Анатолійович, завідуючи лазерним відділенням, він мені казав, я прийшла до нього, кажу, як мені цю вторинну катаракту зробити? Ну, я в книжці прочитала, там можна так хрестиком зробити, можна так як консервну баночку зробити. Він мені каже, це все, залиш ці книжки, каже, сядь, подивися на цю плівку, як на окрему структуру, що вона жива, що вона колихається, оця мембрана, з подихом людини, коли вона дихає, що в неї є натяжіння різні. І коли ти починаєш робити один коагуляцію, натяжіння міняються, і ти можеш і в цей час і параметри маєш поміняти, змінити. І коли ти це відчуєш, от тоді ти зрозумієш, як це робити. Немає однієї методики, яку ти можеш під всі свої випадки робити. Ні, цього немає. Ти маєш це робити так, от все відчувати. Я так сіла, це не з першого разу, але ти знаєш, це працює. І от тоді виходить, і немає цих штрик, пошкоджень інтраокулярної лінзи, і це надзвичайно. Це треба відчувати. І так само все от в лазерній хірургії. Лазер – це не просто якийсь промінь, це той ж самий скальпель в руках лазерного хірурга. І знову ми повертаємося до того, що медицина – це мистецтво. Так. І до всього маємо індивідуальний підхід. Тобто і до лазерного лікування це теж не виняток. Тобто абсолютно. Думаю, не тільки про капсулу йде мова, а теж і про сітківку, коли людина мінімально порухає оком, і ти вже можеш в судинку попасти, якщо вчасно не зреагуєш. Теж, коли лазером працюєш інтраокулярно всередині ока, ти хоча б маєш можливість фіксувати інструментами очне яблуко. А тут в тебе є тільки лінза, і ти прямо пускаєш ці промені, тому це, на мою думку, ще складніше робити. Так. А коли ти працюєш, і, наприклад, у нас є і коагулюючі лазери, які ми можемо бути в центральній області, звичайно, подалі від ФОВи, але це надзвичайно відповідально, наприклад, точки фільтрації при центральній серозній, коли вони знаходяться на певній відстані, якій безпечній. Тут долі міліметра вирішують все. Це надзвичайно важливо. І оцей контакт з пацієнтом, пояснити йому, що, будь ласка, ви сидіть і дивіться туди, бо це надзвичайно відповідально. Так само, наприклад, якщо говоримо про розриви сітківки, там роботу на периферії сітківки, це теж досить такий непростий, здавалося би, процес, тому що правильно зроблене відмежувальна лазерна коагуляція, вона має виглядати так, це не просто там декілька коагулятів біля розривів, це не буде працювати. Буде працювати, якщо ви якісно робите всі ділянки стоншення, не просто там в 2 навіть рядочки, інколи це може бути 5, 10, 15 рядочків. І часто у нас є величезний досвід, і ми, до речі, це на курсах наших лазерних говоримо, що
багато навіть вже відшарувань сітківки локальних нам вдалося зупинити саме лазерним лікуванням, і маємо великий досвід спостереження там 5-10 років, вже 15 років. І вони абсолютно Стабільні. стабільні. Так, так. Це, звичайно, хороші результати, з чим вас і вітаю. З якими симптомами до тебе можуть приходити пацієнти як до лікаря-ретинолога, тобто того, хто займається, власне, патологією сітківки? Основними симптомами, які хвилюють і можуть насторожити пацієнта, це поява незрозумілих там мушок, плям перед очима, це можуть бути блискавки, якісь спалахи, те, чого не було раніше. Також це може бути розмитість зору, зниження, звичайно, гостроти зору, це можуть бути різні розміри предметів. Наприклад, пацієнт приходить і каже, мені якісь предмети здаються маленькими, або розпливаються лінії, або обличчя стають якимись такими кривими, нечіткими. Це такі основні, скажімо, симптоми, які би мали насторожити пацієнта для того, щоб прийшов на профілактичний огляд до ретинолога. Варто сказати, що чим швидше прийде, тим більші шанси на ефективне та результативне лікування. Чи завжди мушки і блискавки є патологією, чи деколи це може бути нормою для людини? Не завжди це є патологією, але я завжди кажу, краще перебільшити і прийти і поставити діагноз, що це чисто мушки, наприклад, деструкція скловидного тіла, чи це може бути симптомом розривів сітківки. Мало того, дуже часто, я би сказала, в моїй практиці все більше стає таких випадків, коли приходять, наприклад, пацієнти приводять там свою бабусю, дідуся чи дитину, і тоді, і мене подивіться, будь ласка. І розширяєш зіницю, дивишся і кажеш пацієнту, що, ви знаєте, у вас там розрив сітківки чи відшарування. Як це? Мене ж нічого не турбує. А є такі проблеми, це не тільки про розриви сітківки, коли нічого не турбує до того часу, коли не пішли ускладнення. І це надзвичайно важливо, перше, оглядати пацієнта на широку зіницю первинного, по-друге, профілактичні огляди раз в рік. Тобто говоримо про те, що патологія сітківки та й не тільки може бути генетично обумовлена. Якщо в родичів в когось є проблеми з зором, то це ще один тривожний дзвіночок, щоб прийти і перевіритись, навіть коли нічого не турбує. Обов'язково, особливо такі хвороби, як глаукома, які довгий час мовчать. Вони поступово зменшують поле зору. І на фінальній тільки стадії глаукоми це буде таке трубчате поле зору, але гострота страдає найпізніше, коли вже необоротні процеси проходять в зоровому нерві. І це надзвичайно генетично детерміноване захворювання, яке потребує раннього виявлення, і тоді є великі шанси на максимальне збереження гостроти зору. Чи дивишся ти колись пацієнтів на вузьку зіницю? Якщо вони категорично проти на поширення, чи там через півгодини мають їхати 1000 кілометрів кудись за кордон? Це моє улюблене. Це дуже часто приходять пацієнти, ой, ви тільки не розширяйте, тільки там гляньте. Я кажу так, ви знаєте, дивіться, можна дивитися через таку щілинку у двері, а можна через розпахнуті двері. Є різниця в деталях. Так само і в сітківці. Через вузьку зіницю можна не побачити деякі деталі, можна особливо периферичні відділи не так якісно подивитися. Тому це ваш зір, ви хочете якісного огляду, і я його вам можу забезпечити тільки на широку зіницю. Звичайно, є випадки тоді, коли ми не можемо розширяти. Це закритокутова глаукома, це якісь певні ті моменти, коли нам це не потрібно. Але тоді, я кажу, найближчий час, коли пацієнт категорично не може, прийдіть, будь ласка, і ми подивимося вас на широку зіницю. Також буває, що кажуть, достатньо фото очного дна, коли ти бачиш умовно центр сітківки, макулу, зоровий нерв, аркади і все. І далі ти не бачиш периферії. То цього теж є недостатньо. Так, звичайно. Тільки огляд центру – це не все. У нас є ще периферичні відділи, і вони дуже багато чого можуть казати. І, до речі, теж, що ми говорили про
ті хвороби, які мовчать, так ось, наприклад, діабетичні зміни сітківки також дуже довго мовчать. І саме ми, як ретинологи, одні з перших, які можуть теж поставити діагноз цукрового діабету. Тобто ті зміни, які ми бачимо, там крововиливи, різні ексудати, вони можуть насторожити, і ми скажемо пацієнту, зверніться до ендокринолога, здайте певні аналізи для того, щоб чи підтвердити, чи спростувати цей діагноз. І лікарі. Чи всі лікарі, колеги люблять спілкуватися з пацієнтами? Наскільки комунікація з людьми є важливою для того, аби бути лікарем, не просто діагностом, а власне провадити медичну практику? Це, я б сказала, номер один. Зробити так, щоб пацієнт дотримувався комплаєнсу. Комплаєнс – це ті призначення, які ти дав, щоб пацієнт їх дотримувався. Це надзвичайно важливо. І якщо в деяких хворобах це може бути якби додатковою такою опцією, то в деяких хворобах знову ж таки глаукома. Якщо пацієнт не буде дотримуватися комплаєнсу, він просто осліпне. Якщо він не буде крапати краплі, він дуже швидко осліпне. І це надзвичайно важливо донести це пацієнту. Тому що, наприклад, краплі там, штучної сльози ми можемо сьогодні капати, завтра не капати, а з глаукомою це так не працює. І це важливо. І лікар в першу чергу має бути для пацієнта наставником. Пацієнт має йому вірити, довіряти, і то тільки тоді можна досягти цього комплаєнсу. Якщо ти не любиш спілкуватися з людьми і не можеш це доносити, значить, я вважаю, ти маєш працювати в тій сфері, де, наприклад, ти робиш тільки діагностику, або взагалі іншою сферою, там, де немає такого тісного контакту людина з людиною. Я теж так вважаю. Тобто ти, як мінімум, маєш любити людей, хотіти їм допомогти, і тільки так ти зможеш справді це зробити щиро і повноцінно. Однозначно. І контакт встановити людина з людиною. Людина дуже сильно відчуває любов, повагу або неповагу. Нічого гіршого немає за байдужість. І я би сказала, увага – це такий прям надзвичайно важливо. Не дарма кажуть, що лікар може вилікувати і словом. І дуже це інколи пацієнти приходять, особливо зараз, вони хочуть бути почутими, вони хочуть виговоритися десь, вони хочуть пояснити свою ситуацію. І це настільки важливо почути цього пацієнта, а далі вже приступити там до діагностики, лікування, якихось порад. І дуже важливо, якщо говоримо про медичний бізнес, приватну структуру, важливо при цьому не перетворити свою роботу на якийсь конвеєр, однотипний конвеєр, щоб так людина за людиною, тому що це дуже відчувається. Ти знаєш, що клініка невелика, можливо, колись вона буде більша, я в це вірю, але важливо не втратити цю індивідуальний підхід, коли пацієнт максимально відчуває увагу і любов, тепло, довіру, щоб це не було такого конвейеру. І далі я би хотіла поговорити, як же Оля, яка думала і була натхненна математикою, так гарно освоїла лазерну хірургію і захотіла та відкрила свій власний медичний бізнес. Як ти до того дійшла? Працюючи в мікрохірургії ока з 5-го курсу, ти захотіла мати своє місце, де ти можеш приділити абсолютно потрібну тобі увагу пацієнту. З чого все починалося? Ти знаєш, дивно було б, напевно, якби в мене ця ідея взагалі б не виникла. Але я цю ідею виношувала, скажімо, давно, тому що я займаюся справою улюбленою, офтальмологією, але ідея, скажімо, сама уже безпосередньо відкрилася під час війни. Почалась війна, для всіх це надзвичайно великий виклик. І для мене це був не виняток, це виклик великих змін в житті. І якраз в той час я вирішила, що я хочу ось так рухатися. І тоді почався процес відкриття саме своєї клініки.
Тобто під час війни ти зрозуміла, що хочеш свою клініку. Чи не було страшно започатковувати щось масштабне в часи війни? Так, звичайно, все страшно, але е, ми живемо зараз, і треба робити по максимуму сьогодні і зараз. І якщо думати, напевно, про все наперед, то б, напевно, більшість не робили би те, що вони роблять, якби вони продумували прямо от зовсім кожен крок і всі страхи свої переносили, то це було б нереально. Я думаю, щоб, напевно, більшість бізнесменів взагалі не відкрили свій бізнес, якби вони думали, наскільки це буде складно. Власне, як лакмусовий папірець, чи ти б змогла відкрити цю клініку, якби ти розуміла, що не буде вона приносити коштів для тебе? Чи ти б могла розвивати цей бізнес, чи ні? Як просто хобі, наприклад? Ти знаєш, ні. Я думаю, що бізнес, скажімо, медична сфера, вона потребує любові до пацієнта, колосальної такої відповідальності. І любов ця має бути відображатися в обміні енергії. Ти віддаєш всього себе в консультації, в діагностиці, там, в лікуванні, і ти маєш щось отримати взамін. Тому я вважаю, будь-яка людина, яка вкладається в це, має отримати за це гроші, і це нормально, абсолютно. Але, звичайно, не без того, що я особисто там і в клініці, ми дивимося якусь частину роботи, ми робимо безкоштовно. Ось, наприклад, там воїнів ЗСУ, у мене є таке в прайсі, безкоштовно я їх дивлюся, набагато ми робимо знижки якісь на процедури, наприклад. Також активно співпрацюємо з благодійним фондом We Help Ukraine, Ігоря Юрійовича Шмигіна. Це людина з великої літери, яку я дуже поважаю, знаю особисто. І частину свого заробітку ми завжди пересилаємо їм на фонд. Вони займаються розмінуванням більше територій, от з саперами, підготовкою кінологів. І, до речі, у нас був такий гарний, потужний збір на антитепловізорні плащі. Я дуже вдячна всім, хто долучився. І немає, кажу, якоїсь суми маленької чи великої. Це все загальний такий збір на нашу перемогу. Мало того, ми розіграли найдорожчу процедуру в моїй клініці Morpheus 8. Це вже така косметологічна тема. І на сторінці є QR-код, ви можете також долучатися, ми всі ці кошти передамо на благодійний фонд. Я думаю, під подкастом ми все одно залишимо посилання, щоб ви могли донатити. Ви говорили про те, що все одно збираєте для них кошти. Тобто якась банка, ми напевно, постійно, банка на хай постійній буде основі відкрита є. Ага. Чому не клініка доктора Венедіктової? Ти знаєш, я не хотіла називатися своїм прізвищем, вибрала назву, недовго думаючи, чомусь так от спала на думку оливкове дерево, тому що оливкове дерево і назва оліва звідси, воно споконвіків, це дерево здоров'я, краси, і це дерево, яке оливкові вінки вішали переможцям ще в Древній Греції. Тому це якраз дерево, яке символізує мир і перемогу, те, чого ми прагнемо в нашій Україні. А так як я казала, що започаткування клініки відбулося з початком війни, то це надзвичайно було актуально. У тебе дуже символічне все життя, всі етапи життя, вони так з'єднані такими знаковими подіями і вчинками, і людьми. Скажи мені, оліва – це є здоров'я очей, це зрозуміло, бо ти офтальмолог. Чому краса? Як появилась косметологія в галузі офтальмології в твоїй клініці? Ти знаєш, як і кожна дівчинка, хочеться бути здоровою, красивою, але краса починається все ж таки зі здоров'я. Я завжди кажу, що на першому місці здоров'я, потім уже краса. Мені здалося логічним це поєднання здоров'я і краси очей,
А це як очі наші, як наша візитна карточка. Так само і обличчя це наша візитівка. І оце поєднання здоров'я, краси не тільки очей, а всього обличчя і з ним цілісного, скажімо, організму, тому що ми не підходимо до, скажімо, краси і здоров'я очей чи обличчя тільки ось. Треба підходити цілісно на весь організм, з усім організмом це поєднувати. І це, на мою Так, думку, стоп. Заберіть румбу, бо вона дуже відволікає. Які ж послуги надає ваша клініка? Зрозуміло, що це є офтальмологічний напрям і окремо косметологія. Чи могла би ти перерахувати, щоб ми більше орієнтувалися, з чим можна приїхати у Київ? клініка надає послуги офтальмології дитячої, дорослої діагностики і консультаційного прийому. Лікування там в мене немає. Я все лікування проводжу в центрі мікрохірургії ока. А також є окремо дерматологія з косметологією. Це величезна кількість апаратних найсучасніших процедур, там від IPL-терапії, СМАС, ліфтингу, мікроголкового рефу, Морфеус 8. Це така дуже нашумівша, скажімо, технологія, найбільш популярна, з різними іншими там ін'єкційними, доглядовими процедурами. Багато. Навіть є у нас такий напрямок естетичної гінекології, теж цікавий. У нас був в минулому році з гінекологами такий гарний прямий ефір теж, там, де ми говорили про сучасну жінку, про тенденції 21 століття, про чого хоче сучасна жінка. І там ми багато це розглядали. Кому цікаво буде, то можна це більш детальніше вивчити. Як ти організовуєш свій тайм-менеджмент? Поєднувати приватну практику, і ти не просто туди приходиш на роботу, ти це все організовуєш, ти є власником цього бізнесу. Також робота в державній установі мікрохірургії ока і ще й викладацька діяльність періодично. Як тобі вдається це все гармонійно поєднувати? Ти знаєш, наскільки не можу сказати, наскільки це гармонійно. Це зі сторони виглядає досить гармонійно, але це не просто, але досить цікаво і досить активно. Я вже задумуюсь над тим, щоб деякі свої обов'язки делегувати, тому що надзвичайно вже складно з цим всім справлятися. Але мені це все подобається. Тобто пацієнти в центрі мікрохірургії більше я як оперативні якісь втручання роблю, а діагностичні, там, консультаційні прийоми більше частіше в приватній клініці. Чому? Тому що там я маю більше часу приділити увагу пацієнтам. Для мене це комфортніше, бо я люблю так пояснити, донести все пацієнтам, щоб було зрозуміло. В державній, на жаль, ти трошки лімітований часом, і як для мене це трошечки заважає мені розкритися так наповно. Плюс в приватній я також багато роблю і апаратних, саме естетичних таких методів лікування, вже говоримо так про косметологію. Тому мені це здається дуже. Навіть інколи буває, коли, наприклад, дуже зручно пацієнт приходить там на якусь процедуру з косметології, ми наносимо анестезію, в цей час ми можемо піти перевірити очі. Або навпаки. Це дуже зручно пацієнтам і визиває Логічно довіру. поєднати Угу. ці дві методики. Які би ти дала поради молодим прогресивним людям, які хочуть відкрити свою власну практику? Чи ти так ретроспективно можеш виокремити якісь основні пункти, на які варто звернути увагу? Якщо ви щось надумали робити, робіть. Не думайте про всі повністю прораховуйте етапи, тому що, як я казала, можна не досягти того фінального результату, якщо одразу подумати, на яку ти авантюру йдеш. Так, це як у нас було з будинком. Ми почали будувати будинок, і я пам'ятаю, нам один будівельник сказав, скільки треба коштів?
каже, 100 тисяч гривень і все, і будинок буде готовий. Ми такі, да? А в нас на той момент було 110 тисяч. Ми думаємо, що на 10 погуляємо. Ось, але ці кошти закінчились через 3 тижні. Ну, ти розумієш, який далі був складний шлях, так само і тут. Це все досить такий і енергоємкий процес, і, звичайно, затратний процес. Однозначно, треба свої сили хоч трошечки прорахувати. Основне це зрозуміти, скільки ти маєш щомісяця витрачати на різні послуги. Це і податки, це і зарплати, це і оренда приміщення. В ідеалі, якщо це приміщення твоє, а як ні, це величезні кошти, оренда, комуналка і так далі. Чи зможеш ти з цим справлятися? Щомісячні затрати – це основне, що ти маєш прорахувати. І тут, до речі, моя математика мені дуже допомогла. Якраз я про неї теж згадала, про твої шкільні роки. Варто згадати теж про питання з Інстаграму все ж таки. Якщо ти думаєш відкрити свій бізнес, звідки брати кошти? Чи розраховувати на власні сили, чи шукати інвесторів? Ти знаєш, зараз дуже багато програм, є гранти, є компанії, які дають різні відтермінування. Треба домовлятися з ними, розраховувати на свої сили, скільки ти можеш щомісячно їм віддавати коштів так, щоб це тобі було комфортно. В принципі, багато йдуть на ці умови. Треба вміти розмовляти з людьми. І коли ти вирішив зробити свою справу, свій бізнес, якщо це говоримо медичний, перше, на що б я звертала увагу, це на правильне отримання ліцензії. Вважаю, без ліцензії взагалі не можна працювати в медичному бізнесі, коли ми говоримо про саме такий якийсь центр. Да? І тут дуже багато нюансів, з якими я стикнулася навіть в пошуку приміщення. Ті приміщення, які ми шукали, добре, що ми на них не зупинилися, тому що вони б не підходили. Ну, наприклад, це не може бути напівпідвальне приміщення, тоді ти не отримуєш ліцензію. Це мають бути там мокра точка в кожній кімнаті, це мають бути певні норми площі приміщення, різні такі аспекти, там вентиляція і так далі. Ці всі аспекти треба враховувати, тому що потім ти на фіналі зробиш ремонт, а твоє приміщення буде негодне на ліцензію. Це такий дуже важливий аспект. Тут, власне, вже варто подивитися наперед і зрозуміти, що тебе далі чекає, отримуючи те чи інше. А, наприклад, купівля приладів, це може бути не одразу, це може бути поступово, уже розраховуючи на сили свої, як ти можеш далі їх, ці гроші віддавати там своїм же інвесторам, кредиторам. Як на мене, людині, яка закінчила медичний університет, важко освоїти оцю тематику розвитку свого власного бізнесу. Чи ти проходила якісь курси, чи ти радилася з іншими власниками клінік? Чи так на своєму досвіді крок за кроком ти сама це все освоювала? Я надихалася успішними людьми, досі ми надихаюся і черпаю з них досвід. Багато було помилок, які би, в принципі, могла б не зробити, але зробила. Але курси спеціальні не проходила. Тобто починала з нуля, все дізнавалася від людей, які це вже робили, і ось так крок за кроком це робила сама. Це деколи навіть краще, ніж курси. Просто комунікація з людьми, які вже створили щось схоже. Це основне. Просто не всі хочуть ділитися. Це у всьому, як і в професії. Ти знаєш, да? Є люди відкриті, які просто все розповідають, а є люди закриті. Багато чого не можуть розуміти люди, що, в принципі, тут немає якоїсь конкуренції. Це не означає, що потрібно всю інформацію ось так викладати, але якщо тебе питають, то, в принципі, треба, я вважаю, так, відкриватися людям і давати якусь інформацію, тому що це можливо там оберегти від якихось помилок, або там насторожити, або десь, і тоді буде тобі людина ця вдячна дуже сильно. І перейдемо до гарного, хорошого, чутливого лікаря. Який би мав бути ідеальний лікар, на твою думку? Ідеальний лікар, на мою думку, так упустимо такий важливий момент, звичайно, це професіоналізм, без цього ніяк.
Лікар постійно вчиться, розвивається, має так робити все своє життя. Це одна така сторона. Але інша, я б сказала, не менш важлива сторона для лікаря, для того, щоб він був дійсно лікарем, він має бути психологом, він має бути наставником для пацієнта, він має зуміти сформувати контакт людина з людиною. Коли тобі пацієнт починає довіряти, і тоді набагато і ефективніше проходить саме лікування. Тому що пацієнт розуміє ціль його, розуміє якийсь кінцевий пункт, куди ми рухаємося. І як це працює в офтальмології, так, звичайно, але і в естетичній медицині це, я б сказала, ще набагато більше працює. Тому що коли приходять там, скажімо, пацієнти, от я хочу там ось так, знаєш, то треба пояснити пацієнту, що так не буває. І часто відображення наше зовнішнє – це відображення нашого внутрішнього стану. Можливо, людині треба просто там елементарно виспатися, нормально харчуватися, змінити свій емоційний фон, і вона одразу стане виглядати набагато краще. І мішків під очима стане менше, і колір обличчя стане кращим. А можливо, там потрібно скоригувати деякі дефіцити, і про це мало хто говорить. Важливо знати там своє залізо крові, рівень вітаміну Д і так далі. Про це обов'язково ми говоримо на першому такому прийомі, а вже потім приступаємо до якогось там лікування. І це лікування має бути не ось так, це не чарівна паличка, це етап, такий шлях до здоров'я і краси. І він має бути поступовий, зрозумілий пацієнту. І тоді оця така співпраця лікаря і пацієнта – це найкраще. Коли ми говоримо про комплаєнс і про ідеального лікаря, то риторичне запитання, чи може штучний інтелект повністю замінити нам лікаря? Тобто, напевно, що ж ні. Бо як можна створити комплаєнс з машиною? Ти знаєш, зараз в такий вік штучного інтелекту і високотехнологічних таких, і у вік високих технологій, деякі вже, скажімо, маніпуляції досить так заміняють уже машини. Але я не думаю, що це можливо повністю замінити. Це можна уявити там з літаком на автопілоті. А ти сіла би в такий літак, який взагалі без пілота, а тільки на автопілоті їде? Саме зараз, напевно, ні. Якщо це вже буде якась рутина років з 10, де не буде ніяких авіакатастроф, то, думаю, тоді я би вже довірилась. А я б ні. Ти знаєш, я би все рівно залишила би поруч пілота, так на всякий випадок. Так само і тут більшість є зараз ті операції в офтальмології, лазерні операції, які майже повністю виконує машина, але лікар сидить поруч. І це якась... машина може виконати якісь певні маніпуляції, але вона ніколи не замінить цього контакту людина з людиною, взагалі цього всього розуміння процесу і такої страховки. Тому я за технології, я за машини, але я за те, щоб лікар супроводжував цей весь процес і повністю би не переходила в етап машини. От навіть в лазерній коагуляції сітківки, є зараз багато і трафаретів, і навілаз з'явився. Це дуже круто, але все рівно, на мою думку, це треба поєднувати дуже так вміло. А, скажімо, в естетичній медицині зараз все більше і більше з'являються приладів з штучним інтелектом і так далі. Але вони не витісняють роботи лікаря, вони тільки допомагають, наприклад, можуть міряти температуру шкіри, імпеданс шкіри, різні такі моменти, які реально дуже круто допомагають контролювати температуру і так далі. Це круто, надзвичайно так розвивається Наразі активно. це тільки одні плюси. Що можна порадити студентам, які живуть в таку активну епоху, де розвивається штучний інтелект, де найкращі конференції, які все одно з кожним роком стають ще більш наповненими? Як не загубитися в цьому всьому і зрозуміти, що ти хочеш, і як працювати так максимально продуктивно, сконцентруватись на чомусь?
Ну, дивіться, мої поради сьогодні, вони є сьогодні, а через там років, скажімо, 5-10 вони, можливо, взагалі не будуть мати ніякого значення. Але основне це те, що якщо ви щось в якомусь напрямку бажаєте розвиватися, по-перше, швидше для себе вирішити, який це буде напрямок, якщо ми про медицину говоримо, і тоді робіть швидко все сьогодні і зараз, бо завтра вже воно може бути зовсім іншим. І максимально там знаходьте тих, от як ми казали, корифеїв, які в цьому напрямку працюють. Просіться до них, їдьте, здобувайте якісь гранти, якісь навчання, їздіть на ці профільні такі конференції. А найбільше це не бійтеся спілкування в кулуарах. Коли це вперше, це дуже так тривожно, якось. Але ну, більшість людей вони досить відкриті, і зарубіжні наші колеги вони не проти, тільки за, коли ти хочеш перейнятися цим досвідом. Це надзвичайно надихає. Особливо за кордоном, так, і на конференціях це є велика можливість, коли ти підходиш, звичайно, не до кожного, але вони раді поговорити, поспілкуватися, поділитися своїм досвідом, бо ти їм не є теж і конкурентом там. Ви з різних країн, і тому це тільки плюс в комунікації. Так, так, так. І в принципі я завжди говорю: ну не може бути в медицині конкурентів. Кожен знайде свого пацієнта, а кожен пацієнт знайде свого лікаря. І цього не потрібно боятися, тому що, знаєш, так часто там, так я тобі нічого не скажу, тому що то вдруг ти мій досвід собі перенесеш і все, в мене не стане клієнтів. Да не буде такого. Навпаки, треба бути максимально відкритою до того, хто просить. Хто не просить, звичайно, це у всьому. Якби насильно добрим не будеш. Олю, у нас на каналі є така традиція, що кожен гість презентує якийсь свій подарунок для глядачів. Що би ти могла подарувати за найкращий коментар своєму пацієнту чи своїй колезі чи лікарю? Ми будемо дуже раді вашим коментарям. І за найкращий коментар для пацієнта, якщо він не зв'язаний ніяк з медициною, це буде безкоштовна повна діагностика зору з оптичною когерентною томографією, з ангіографією, з комп'ютерним полем зору, моя консультація. А якщо це буде наш колега, то це я би подарувала такий онлайн-зустріч з лекцією про периферичні дистрофії сітківки з дуже яскравими прикладами, як правильно і як неправильно робити лазерні втручання. Це дуже корисна інформація. І перейдемо одразу так супер дотично до питання з інстаграму наступного по периферичних дегенераціях сітківки. Чи бувало в тебе таке, що зробили лазерну коагуляцію сітківки укріплюючу, і пацієнт прийшов за якийсь час з відчаруванням сітківки на цьому оці? Так, в мене особисто ні, але пояснюю це і на курсах, на лекціях по периферичним дистрофіям. Треба розуміти, що просто поставити декілька коагулятів біля розриву – це не працює. Це має бути дійсно такий гарний циркляж біля цього розриву або дистрофії. Може бути там 5, 10, 15 рядків майже зливних коагулятів. І чим більше розрив або це локальне відшарування, тим ти сам маєш своїм клінічним досвідом зрозуміти, скільки ти маєш цих рядків коагулятів поставити, щоб воно тримало. У нас є дуже багато випадків, коли ми спостерігаємо наших пацієнтів через 5-10 більше років, і в них все чудово. Але треба не забувати про те, що коли ми доторкнулися до пацієнта, зробили йому лазерне лікування, пацієнт має обов'язково раз в рік приходити на огляди. Тому що буває, наприклад, ми укріпили сітківку в одному місці, а ця дистрофія може з'явитися в іншому місці. І це важливо. Профілактичні огляди тільки попереджують те, щоб не пропустити інші якісь зміни, які можуть розвинутися. Або це, наприклад, якась травма неспрогнозована, і
вже був зроблений лазерне лікування, але там по тим чи іншим причинам, особливо в наші часи зараз, от пацієнт отримав травму, тоді ми обов'язково говоримо, що треба прийти одразу на профогляд. Дякую за таку гарну відповідь тобі. І дякую, що ти сьогодні була з нами, що приїхала з Києва, і ми так гарно поговорили на важливі теми і для пацієнтів, і для молодих лікарів, і для натхненних лікарів або ті, які шукають натхнення. Дякую тобі за роботу твою, за такий міцний стержень в такої тендітної офтальмологині. І за цей скальпель, який ти так тримаєш міцно, лазерний, і оберігаєш наших пацієнтів. І дякую глядачам, які переглянули цей подкаст. Пишіть коментарі, дуже гарні подарунки можна отримати від Олі. Дякую, надзвичайно дякую тобі, Вікторія, за цей такий чудовий досвід і за ті емоції, які пережила тут. Багато чого згадала, і знаєш, як аж тепло на душі стало від цих приємних спогадів. Тому дякую теж глядачам. Пишіть коментарі, не жалійте лайки, будь ласка, тому що, ви знаєте, це для вас нічого не вартує, а для нас, повірте, це важливо. Тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся. На сторінку Олі буде прикріплено та мою. З вами була Оля Венедіктова та я, Вікторія Галько, на каналі Галько iTalks. До нових зустрічей!